Є така гарна націоналістична розвага «впіймай педофіла». Українці, беріть приклад. Ми їх вам показали, провели виховну роботу. А далі рішення за вами. Чи хлопці стараються, роблячи при цьому безпечніше життя ваших дітей, чи хлопці займаються маячнею. Таке повідомлення опубліковано в соціальній мережі на сторінці правого сектора. Тут розміщене відео, де кілька молодиків, наспівуючи пісеньку, ведуть у лісовій хащі чоловіка, якого називають педофілом. Не думав, не гадав он, никак не ожидал он, никак не ожидал он такого вот конца. Молодики із пов'язками правого сектора кажуть, вистежили людину, яку вони називають педофілом, в інтернеті. Вони попросили молоду дівчину підіграти їм у полюванні на злочинця. Вона спочатку переписувалася із чоловіком, якого привели до лісу, представившись 14-річною дівчинкою, а потім домовилася із ним про секс за гроші. Люди, які в кадрі називають себе представниками правого сектора, навіть демонструють роздруківку переписки малолітньої із залицяльником. Тут, посеред лісу, вони вирішили його і покарати. Роздягли, облили зеленкою та змусили каятися. Тобто, я дуже жалію, що я це зробив. І показує, яка дівчина. Я дуже жалію, що я це зробив. Більше такого не повториться, вообще. Жалію, серйозно. Просто піпець. Молодики, що називають себе борцями із педофілами, виклали відео в інтернет. Тисячі людей побачать обличчя головного героя ролика і поставлять на ньому тавро – педофіл, хоча його провина не доведена судом. У прес-службі київської міліції кажуть, такі випадки не поодинокі. Місяць тому у Солом'янському районі столиці група молодиків побила хлопця, якого вони теж підозрювали у педофілії. Вони познайомилися із ним в інтернеті. Від імені неповнолітнього домовилися про зустріч. Люди побачили, як юрба молодиків б'є людину і викликали міліцію. Компанія хлопців запевняла міліціянтів, що схопила педофіла і вирішила його провчити. А той стверджував, що він не педофіл. Розповідав, що навмисно переписується в інтернеті з неповнолітніми від імені збочинця з надією натрапити на тих, хто полює на педофілів. Мовляв, дуже хотів побачити їх на власні очі. У результаті міліціонери, які приїхали на виклик, зафіксували лише бійку. У правому секторі кажуть, вистежувати педофілів могли їхні активісти у вільний від роботи час. А конкретно правий сектор офіційно такими речами не займається. Якщо хтось із активістів правого сектора в свободне, скажімо так, від роботи час вирішив потратити там час чи два на боротьбу з педофілією, то ми не бачимо в цьому нічого страшного. Прес-секретар правого сектора наголошує, головне, що після такого затримання люди не вчиняли самосуд, не вбивали та не калічили злочинців. Натомість передавали їх у руки правоохоронців. Проте людину, яку представники правого сектора обізвали педофілом, облили зеленкою і про яку розмістили відео в інтернеті, відпустили. Силовиків не викликали. Принаймні, у прес-службі київської міліції про цього начебто педофіла не чули. В Росії рух, який полює на педофілів, а також людей, яких часто безпідставно підозрюють у збоченнях, зародився кілька років тому. В інтернеті пишуть, що російська поліція підтримує таких борців із педофілами. В Україні подібних ловців небагато. Частина громадян вважає, що вони злочинці, а частина називає їх героями. Якщо всі люди знають, що ця людина така свиня і порушує правила, то чому я не можу піти і дати йому в морду і захистити свою дитину? Тільки суд має право сказать прав, обвиняемый или нет. Не защищают себя и свою честь, свою жизнь не защищают. У правому секторі нічого кримінального у діях людей, які самостійно борються із злочинністю та приміряють на себе роль міліціянтів, не бачать. Наприклад, люди виходять самі і борються, скажімо, з незаконними торговими точками, де торгують алкоголем, там, сигаретами, з незаконними аптеками, де торгують наркотиками. Вот. Естественно, що боротися потрібно з явлением, да, а не з тими людьми, які намагаються проявити якусь самодіяльність, условно говоря, в рамках закону, но самодіяльність. Натомість правозахисники та правоохоронці кажуть, мисливці за злочинцями порушують закон і самі можуть опинитися на лаві підсудних.